Вітаю, це новини на телеканалі Миколаїв. В студії працює Марія Савицька. Залишайтеся з нами і далі ви дізнаєтесь. Понад 3 місяці в зоні проведення антитерористичної операції «Додому» у повному складі. До Миколаєва повернулися артилеристи 406-ї бригади. Я дуже гордий тим, що весь мій особовий склад повернувся цілком, 100%. При цьому ми не понесли жодної бойової втрати. Жодної реконструкції 70-х. Чи буде вода в оселях миколаївців чистішою? Ми отримаємо більш якісну воду. Ми отримаємо, скажімо так, європейську, вже приближену до європейської системи очистки води. Вони писали для душі і не думали, що їх вірші надрукують. Сьогодні презентували збірку поезії «Нескореного духу». Я рублю свой расколотий рот бойовой, я поднимаю в атаку погибшую рать, я кричу їм вперед, я кричу їм за мною. Втомлені, але щасливі. Військовослужбовці однієї з бригад, що дислокуються в Миколаєві, повернулися із зони проведення антитерористичної операції. Понад 3 місяці в зоні бойових дій, 2 дні в дорозі і ось вони вдома. Військовослужбовці 406-ї окремої артилерійської бригади повернулись без втрат у повному складі. Я дуже гордий тим, що весь мій особовий склад повернувся цілком, 100%. При цьому ми не понесли жодної бойової втрати. Він з великим достоїнством виконав бойове завдання, яке на нього було покладено. І я пишаюсь нашою 406-ї окремою артилерійською бригадою. Військовослужбовці зустрічають з оркестром та короваєм. Серед тих, хто повернувся, і Максим Кравець-Черкас. Хлопець розповідає, до армії пішов добровільно. Батькам про те, що їде до зони бойових дій, не розповів, адже не хотів їх хвилювати. Єдине, про що мріє зараз – відпочити. Вернусь к себе домой. К сожалению, родители находятся в другом городе. Ну, вот к друзьям, хочу друзей увидеть. Родители в другом городе, хотелось бы съездить в отпуск, отдохнуть немного. Ну, это служба, как получится. Миколаївець Олександр Лук'яненко також хоче швидше потрапити додому, адже там на нього чекає дружина, яка служить військовим медиком в цій же бригаді, та 8-місячний син Олександр. Розповідає, вже вдруге в зоні бойових дій та зізнається, і досі лячно за своє життя, бо не хоче, щоб його син залишився без батька. Ми вже звичні, не перший раз там знаходились, тобто нормально було. Ну як нормально, як на війні. Завжди страшно, тільки труси не бояться, і трусам не страшно, нам завжди страшно. Згадує, одного разу місцеві жителі подарували військовим 4-лапого друга таксу. І вона попереджала бійців про атаки та відволікала від буденності. Місцеві жителі подарили нам собачку хорошу, Юлію ми її назвали. От вона нам була хорошим другом, товаришем. Багато військовослужбовців розповідали, що на сході за цей час навіть сонця не бачили. А сьогодні Миколаїв їх тепло зустрічає. Навіть погода виходить, нас зустрічає, тому що ми всі дуже раді, всі раді, навіть місто Миколаїв всі раді. Ми коли приїхали, дружно кричали, ми Миколаїв, коли повернулися. Зараз на військових чекає відпочинок. Вони зустрінуться з родичами, друзями та коханими. А після вони продовжать тренування, а дехто знову поїде боронити нашу Україну. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом на сході країни у зоні проведення антитерористичної операції затища. Обидві сторони конфлікту дотримуються перемир'я та не відкривають вогонь. Тристороння домовленість контактної групи про припинення обстрілів цієї доби виконується у повному обсязі. З боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано обстрілів по укріпленнях наших захисників. Ситуація по всій лінії розмежування сторін надійно контролюється підрозділами сил антитерористичної операції. Українські військовослужбовці суворо та неухильно дотримуються умов повного припинення вогню. Із весняними паводками у зоні проведення АТО ускладнюється транспортування людей та техніки через водоймища. Кожного дня ці проблеми вирішують військові понтонери. На даному місці наведений понтонний парк із комплекту парку ППС-84, який призначений для наведення паромних та мостових переправ через водні перешкоди з швидкістю течії до 4 метрів в секунду. Така наша робота, ми змушені і в мороз, і в сніг, і в дощ забезпечувати переправу. Це діло честі понтонера, як офіцера, так і всіх солдат.
Понтонери запевняють, подібні погодні ускладнення лише загартовують характер та змушують виконувати роботу ефективніше. Вікторія Чернєвська, телевізійні новини Миколаївщини. Поліція все ж таки розгляне версію доведення до самогубства по справі загибелі виконуючого обов'язки директора Миколаївського міжнародного аеропорту Владислава Волошина. Про це повідомили у відділі комунікації Головного управління Національної поліції в Миколаївській області. Основна кваліфікація, вона залишилась, але сьогодні слідчими слідчого управління Головного управління Національної поліції в Миколаївській області додатково внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань додаткову кваліфікацію по справі про загибель Владислава Волошина за статтею 120 Кримінального кодексу України «Доведення до самогубства», аби ретельно перевірити всі ймовірні причини, які призвели до трагедії. Це означає, що буде розглядатися ще й така версія. Нагадаємо, 18 березня Владислав Волошин здійснив самогубство у власній квартирі. Пострілом з пістолета в собі груди колишній військовий льотчик вкоротив собі віку на 30-му році життя. Він обіймав посаду виконуючого обов'язки директора комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт». Окрім доведення до самогубства, поліція продовжує розглядати ще 5 версій загибелі чоловіка. Самогубство вчинене у стані сильного душевного хвилювання, вчинене через родинні стосунки, пов'язане із професійною діяльністю, із військовою службою, а також нещасний випадок. В Миколаєві пенсіонер вбив свою співмешканку, після чого самостійно прийшов до поліції та зізнався у скоєному. Сталося це в Заводському районі міста. Що привело до вбивства 58-річної жінки – дивіться далі. Пришел на кухню, говорит, дай мне покушать что-нибудь. Она говорит, тебе не дам, это собака. И меня одной рукой в лесу. Того дня між парою розгорнувся черговий конфлікт. Жінка відмовилась годувати чоловіка та відштовхнула. У відповідь на образу чоловік схопив кухонний ніж і кинувся на співмешканку. Я за нож пішов, мені все одержано. За годину чоловік прийшов до Заводського відділу поліції і зізнався у скоєному, а на підтвердження своїх слів поклав на стіл скривавлений кухонний ніж. Каже, жінка неодноразово його лупцювала, тому її і зарізав. Палка держава, запас біла, біла трубою железною, біла, біла по ногам. Зрався мій образ життя, вона просто біла і все. От я лежу на дивані, що ти цілий день лежиш? Що ти за день читаєш? Візьме палку і починає мене бити. Після зізнання чоловіка слідча оперативна група виїхала на місце події. Тіло літньої жінки з ознаками насильницької смерті правоохоронці побачили на кухні. У загиблої виявили 28 ножових поранень в області грудної клітини. Пенсіонера затримали. Особа, яка скоїла кримінальне правопорушення, затримана в порядку статті 208 КПК України. Її оголошено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Сусіди співчувають затриманому пенсіонеру. Кажуть, чоловік хоч і випивав, завжди був спокійний, на відміну від його подруги, яка постійно влаштовувала сварки. І навіть підтвердили те, що 58-річна жінка часто лупцювала співмешканця. Ну, я перша така мислі була, що думаю, так допікла вона вже мужика. Він не трогав, він тихо був. Та правоохоронці вже з'ясували, що затриманий і раніше притягався до кримінальної відповідальності. Та 11 років провів в місцях позбавлення волі за вчинення аналогічного злочину. Наразі тривають слідчі дії та встановлюються всі причини вбивства. Ольга Бережна, телевізійні новини Миколаївщини. Рятувальники та соціальні працівники Корабельного району спілкувалися із самотньо проживаючими городянами щодо правил пожежної безпеки. Щоб ви акуратно всім пользувались, хорошо? Хорошо, спасибо. Курите чи не курите, Іван Іванович? Курить іногда. Іногда? Іногда. Фахівці розповіли господарям осель про дотримання правил пожежної безпеки. Перевірили справність печей, димарів, електромереж. Серед недоліків, які виявили рятувальники – оголені електричні дроти, тріщини на пічках, недотримання правил протипожежної безпеки при користуванні приладами для обігріву помешкання. Інспектори вказали на всі ці недоліки і надали рекомендації щодо їх усунення. Жителям було доведено правила користування пічним
опаленням, газовими та електричними приладами, пожежну безпеку у побуті. Ми проводимо рейд разом зі службою порятунку, під час якого наші підопічні досконально зможуть дізнатися про правила користування газовими приладами, користуванням пічним опаленням тощо. На згадку про зустріч в кожній домівці залишили профілактичні листівки із екстреним номером 101. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. 22 березня – Всесвітній день водних ресурсів. Ми вирішили дізнатися, яку воду споживають миколаївці, звідки вона береться та яким чином її очищують. Для цього наші журналісти завітали на територію міського комунального підприємства «Миколаївводоканал». Перш ніж потрапити до осель миколаївців, вода долає довгий шлях. Працівники комунального підприємства розповідають, видобувають її з Дніпра. За допомогою водоводів вона потрапляє до фільтрувальних станцій. Проходить очистка, двоступенчата очистка води з применением відстойників і з применением скорих фільтрів. Площа фільтрації перевищує 40 квадратних метрів. Щоб забезпечити необхідні умови очищення, працівники станції використовують кварцевий пісок. Це дозволяє висвітлити воду та видалити з неї залізо та інші шкідливі елементи. Коли фільтр працює свій період, фільтроцикл, він виводиться на промивку, тобто промивається обратним потоком води. Потім процес знезаражування. Спочатку вода проходить перший етап хлорування у контактній камері. Після фільтрувальної станції рідину хлорують ще раз. Далі вода з фільтрувальної станції третьої черги поступає в резервуари самотеком. Акумулюється і далі насосна станція працює вже із резервуару, відбирає воду з общого всасуючого колектора і осуществляється подача води в город. У Миколаєві водоочисні споруди ввели у експлуатацію в 70-х роках минулого століття. Керівник підприємства каже, обладнання потребує реконструкції. Її планують здійснити найближчим часом, що має підвищити якість води. На выходе мы получим более качественную воду, мы получим, скажем так, европейскую, уже приближенную к европейской системе очистки воды. За попередніми розрахунками, витрати на реконструкцію можуть сягати 8 мільйонів євро. Кошти має надати міська влада спільно з Європейським інвестиційним банком. Процедури, пов'язані з виборами підрядника, відбудуться до кінця поточного року. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Вірші про війну під надламні гітарні акорди. У Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва презентували художню збірку поезії «Нескореного духу», присвячену подіям у зоні проведення антитерористичної операції. Но капелька добра есть в каждом человеке, ты разбуди ее, она ведь ждет. И даже если он отъявленный злодей, да, давай с тобой, дружок, спешить не будем. Не сторонись его, попробуй пожалей. Саме такі вірші, сповнені добра та світла, почав писати Валентин Іванов ще у 15 років. Після того, як чоловік пішов до зони АТО, тематика поезії змінилась. Хоча пізні пісні і написані з болем, але автор однаково любить кожен рядок. Все равно, что у родителей спрашивать, какой ребенок самый любимый. Да? Все они любимые, потому что каждая была написана ну, со своими переживаниями, со своими какими-то болями, которые были внутри. Естественно, когда теряешь ребят и выносишь их потом на своих руках. Все песни любимые дети, поэтому вот нет какого-то определенного предпочтения. У збірці поезії «Нескореного духу» об'єднали вірші та прозові замальовки, присвячені подіям у зоні АТО. Серед авторів, як відомі миколаївські письменники, так і бійці-поети. На презентацію книги запросили саме тих творців, хто особисто побував на полі бою. Ті гості, яких ми сьогодні запросили, вони гарний приклад для покоління молодого. Наші хлопці дуже талановиті люди, і вони і співають, і пишуть музику, вірші, прозу. І ця книга дуже, можна сказати, життєва така. Вона наповнена мудрістю. Поети читали вірші та виконували власні пісні під гітару.
Я трублю свой расколотый рот боевой, я поднимаю атаку погибшую рать, я кричу им вперед, я кричу им за мной, раз не осталось живых, значит мертвые встать. На презентацію збірки прийшли учні суднобудівного ліцею. У бібліотечній залі зібрались самі хлопці. Серед них і Євген Наєнко. Він зізнається, хоча поезією і не цікавиться, та зачитані рядки і сама зустріч із бійцями його вразили. Дуже цікаво узнати, що вони переживали, що вони хотіли цим донести, як вони себе там чувствовали і к чому треба стремитися, що для них є головне на цій війні і... Просто переживания их. Человек, он не какой-то там писатель сильный, он просто вылаживает то, что он может, то, что он хочет высказать, и это более подходит. Самі бійці кажуть, не очікували, що їхні твори потраплять до друкованої збірки. У першу чергу хлопці писали, аби підтримати товаришів та не дати собі опустити руки. Можно тихо сползти по горелой стерне и у реки, срезав лодку, пытаться бежать и быть единственным выжившим в этой войне. Но я плюю им в лицо, я говорю себе встать. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Школярі мікрорайону Велика Корениха долучилися до всеукраїнського тижня дитячого читання. З цієї нагоди співробітники Центральної бібліотеки для дітей імені Шури Кобера і Віті Хоменка влаштували для учнів перших четвертих класів розважально-пізнавальну програму «Книга запрошує друзів». У світ літератури супроводжували школярів веселі Мікі та Мінні Маус. Бібліотека імені Шури Кобера та Віті Хоменка вже кілька років співпрацює з Великокорениським будинком культури. Популяризують любов до книги серед дітей та дорослих. Проте тиждень читання у мікрорайоні влаштовують вперше. Я помітила, що завдяки нашій співпраці з цією бібліотекою, наші дітлахи вони кожного разу заохочуються все більше і більше прийти до бібліотеки і взяти в руку саме книгу. Тому що бібліотекарі вони завжди привозять із собою наочні книги, і вони бачать, які вони цікаві, які вони яскраві. Організатори підготували конкурси та вікторини, продемонстрували книжкову полицю з найпопулярнішими зразками дитячої літератури. Кажуть, малеча – дуже вимогливий читач. Сьогодні діти знають, чого вони хочуть, і знають, що би вони предпочли почитати. Ну, от я можу сказати, що молодші школьники, їм, звісно, якщо це дошкольники, люблять сказки читати, приключення. Більш старші предпочитають фентезі і, звісно, книги об відносинах читають підлітки, філософська література, детектив і любов. От це предпочитають вже більш старші. Серйозно підходить до вибору літератури десятирічна Катерина. Впевнена, малюнки у книжці не головне, важливіше зміст. Одна з найулюбленіших книг – пригоди Тома Сойера. Вона учить те, що треба зі всіми дружити, треба спілкуватися зі всіми і бути хорошим чоловіком. Читати треба для того, щоб навчитися користуватися різними словами, говорити різні речі. А ось учениця 3-го класу, 9-річна Дар'я, більше полюбляє казки з яскравими картинками. Крім того, обожнює книжки про природу. Мріє знати про неї все. Я такий необычний ребенок, не люблю просто сидіти. Я люблю двигатися, читати, думати. Мені подарив на День Святого Ніколая 36 і 6 котів. Це моя самая любимая книга. Я читаю про неї, там дуже багато всяких каких-то неожиданих моментів. Розказують, звісно ж, про котів, які коти є. Організатори заходу впевнені, думка, що діти не люблять читати – звичайнісінький стереотип. Бібліотекарі планують до 30 березня ще чимало заходів. Зокрема, зустрічі з миколаївськими письменниками та сімейні читання. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Завтра зранку зустрічаєте Євгенію Голубову в новинах. У мене ж все, я з вами прощаюся. На все добре.